8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український армієць поранений цієї ночі на сході країни. Він у лікарні. Стан стабільний, повідомляють у штабі об'єднаних сил. За добу ворог тричі відкривав вогонь у бік позиції Збройних сил на Донбасі. Обстрілював околиці Причепилівки з ручних та станкових протитанкових гранатометів. А з мінометів заборонених калібрів супротивник цілив в районі Новозванівки. Під прикриттям таких масованих атак працюють і ворожі снайпери. Есть такие моменты, когда, скажем так, мы смотрим тепловизор, да, и в этот момент может произойти выстрел. Снайпера работают под прикрытие вот этого всего, скажем так, маскарада с вот этими обстрелами. Танки, гради і міномети. На Донбасі ОБСЄ виявило скупчення озброєння окупантів. Супротивник розмістив техніку за лініями відведення, але поза виділеними місцями зберігання озброєння, йдеться у щоденному звіті місії. Зокрема, на полігоні біля селища Мирне на Луганщині зафіксовані 3 реактивні системи залпового вогню «Град». Поряд із селищем Круглик – 30 танків, а неподалік Мирного – майже 4 десятки танків, 20 гаубиць та 6 протитанкових гармат «Рапіра». Накопичення важкого озброєння та військ тільки вже на українсько-російському кордоні напередодні обговорювали у Брюсселі. Там відбулася перша за кілька років Рада НАТО-Росія. Москва висуває вимогу, мовляв, шлях Україні до Альянсу слід закрити. У НАТО ультиматум не приймають. І знову наголошують, це вирішувати не Кремлю. Олена Абрамович продовжить. Це була непроста розмова. І з такими словами вийшов на прес-конференцію генсек НАТО з результатами перемов з Росією. РФ представляли заступник міністра закордонних справ Олександр Грушко та заступник глави Міноборони Олександр Фомін, який брав участь у переговорах в Женеві. Дискусії тривали довше запланованого – 4 години. Ян Столтенберг з'явився перед камерами на годину пізніше анонсованого часу. Дискусія була непростою, а саме тому ця зустріч така важлива. Ми мали серйозну та відверту розмову щодо ситуації в і довкола України. У цих питаннях між союзниками НАТО і Росією є значні розбіжності, і їх буде нелегко подолати. Зустріч скликали насамперед через накопичення російських військ на українських кордонах, а також через нещодавно висунуті Москвою вимоги до Альянсу не розширювати на схід, тобто письмово засвідчити, що Україна, Грузія, Молдова тощо ніколи не стануть членами цього військового блоку. Умова, яку і Брюссель, і Вашингтон одразу відкинули, але заявили готові пояснити свою позицію на переговорах. Суть діалогу полягає в тому, що будь-яка країна може висловити стурбованість. І водночас, щоб інші виразно окреслили свою позицію щодо цього, ми були дуже чіткими. Політика відкритих дверей НАТО і для нас, і для Альянсу не є чимось, що може бути предметом переговорів. Це засадничий принцип Північно-Атлантичної хартії, фундамент оборонного союзу, яким є Північно-Атлантичний Альянс. На цих перемовах союзники НАТО спробували вкотре донести Росії є вимоги про нерозширення. Вони не виконують, так само не підуть на поступки і щодо присутності військ блоку на східному фланзі. На зустрічі представники Росії ще раз наполягли на тому, що НАТО має вивести війська зі східного флангу. І отримали на це відмову. Союзники дали зрозуміти, що вони не відмовляються від своїх можливостей захищати один одного, у тому числі з присутністю військ у східній частині Альянсу. У той же час і Росія, і НАТО висловили потребу відновити діалог і вивчити графік майбутніх зустрічей. Запропонували Москві, зокрема, і узгодити план зустрічей на тему розміщення ракетних комплексів у Європі. Та російська сторона, за словами генсека, чітко дала зрозуміти, що не готова до таких розмов. Хай там як, та ці перемови Єнс Столтенберг назвав корисними і висловив сподівання, що вони не останні. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українським військовим надійшла партія оновлених зенітних установок «Шилка». Про це повідомили у концерні «Укроборонпром». Капітальне відновлення техніки проводив Балаклійський ремонтний завод на Харківщині.
Потім кожну гармату випробували на полігоні. Шилка – це самохідна установка. Вона призначена для знищення повітряних цілей, які летять зі швидкістю до 450 метрів за секунду та наземних на відстані до 2000 метрів. В Україні і далі зростатимуть пенсії. Про це напередодні повідомив прем'єр-міністр на першому цього року засіданні уряду. Підвищення виплат очікується в кілька етапів, наголосив Денис Шмигаль. У березні воно торкнеться пенсіонерів, які продовжують працювати. Програма доплат до пенсії буде розширена на осіб, яким виповнилось 70 років. Буде здійснено перерахунки для ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції з інвалідністю. Продовжиться підвищення пенсій для 65-річних через зростання мінімальної заробітної плати. Мінімальна пенсійна виплата для людей віком від 70 років зі стажем 30-35 років буде 3 тисячі гривень. Нова шахрайська схема з'явилася в інтернеті. Аферисти намагаються обдурити людей, які замовляють доставку товарів поштою. На гачок можуть втрапити навіть досвідчені покупці. Тож, що ошуканці вигадали цього разу, розкаже Василь Богайчик. То мошенничество, з яким недавно столкнулись на OLX, мені ще лично не попадалося. На цьому відео, яке Станіслав виклав у соцмережі, він розповідає про те, як ледь не потрапив у пастку шахраїв. Шукав собі телефон, знайшов на OLX iPhone 12 міні за дуже низьку ціну, 11 тисяч гривень. Про це вже Стас розповідає нам особисто. Каже, заради такої ціни вирішив поспішити з покупкою, аби інші не забрали. Замовив телефон за безпечною доставкою. Це коли ти платиш за товар, але гроші сервіс утримує, і продавцеві вони падають лише, коли ви забираєте товар. Якщо відмовляєтеся, гроші повертаються. З мене списались 11 тисяч, і там 100 з чимось гривень ще комісії. За кілька днів товар прийшов на Укрпошту. І тут сталося найцікавіше. Відкриваю цю коробку, а в коробці лежить шоколадка і сік. Я такий, ну капець, ну я це і підозрював. Приїхали сьогодні iPhone 11. iPhone 11. А ви 50 на карту оплатили посразу? Да, отак. Станіслав від товару, звісно, відмовився. Гроші йому повернулися на картку, та виявилося, що нашому герою просто пощастило. Бо його посилкою цікавився інший чоловік, сказали на пошті. Після вас приходить мужчина з вашим номером накладної і каже, мені треба забрати посилку за цим номером. А вона каже, та ні, по посилці вже є відмовлення, її оглядали і відмовилися. Тож як працює шахрайська схема? Вам замість товару у коробку кладуть різні дрібниці. Поки ви прямуєте на пошту, аферисти вас випереджають, приходять у відділення і грають роль, приміром, вашого родича та просять видати товар. Якщо поштаря вдається переконати, то на рахунок шахраїв падають ваші гроші. Це урок ще працівникам Укрпошти. Про цю схему в Укрпошті вже знають і кажуть. Тепер документи запитують в усіх відвідувачів. Ми перевіряємо паспорта, ми перевіряємо... чи це людина, яка замовляла, то є правила фінмоніторингу, якщо, наприклад, ви платите більше 5 тисяч гривень, то ми повинні вас ідентифікувати, записати номер паспорту і провести цю операцію. Купувати товари варто лише у надійних продавців, бо потенційного шахрая можна вичислити за кількома ознаками. Перше, це 100% передоплата. По-друге, це дуже така зваблива ціна, яка дуже низька, порівняно з іншим товаром на даному ринку. Третє, швидкість. Швидше, якщо ви не встигнете, товар ви втратите, і підгонювання вас купити даний товар – це теж маркер, то що ви можете потрапити на шахрайство. Крім цього, звертайте увагу на відгуки магазину. Василь Богайчик, Богдан Саврудський, телеканал «Інтер». Україну накриває нова хвиля ковіду. Попередньої доби зафіксували понад 7 тисяч інфікувань. За даними Академії наук, кількість заражень за два тижні зросла на 40%. На статистику вплинули масові гуляння на свята і відкриття шкіл після канікул. Тож, за прогнозом, кількість інфікованих лише зростатиме. Проте збільшується і число вакцинованих. Повністю щеплених українців уже понад 14 мільйонів. І ця ніч була найхолоднішою від початку зими. Аж мінус 24 градуси. Таку температуру зафіксували на півночі і північному сході країни. Та вже сьогодні в більшості областей стовпчики термометрів піднімуться до мінус 9, а в п'ятницю на Василя морози взагалі відступлять. Тож чекаємо на потепління, ну і на наступний випуск новин о 9. До зустрічі.